написав всім привіт, народ. Це я, Дядько Джон, і це мій новий влог. Хто ще з вас не підписався, підписуємося. Ставимо лайки, саме головне лайки. Лайк це дуже круто для Джону студії. Ну і дивимося влог. Нині в нас неділя, курили цілий день. Не знаю, зараз йду, вийду, подивлюся, чи ще курить, бо нині цілий день просто курило. От і все. А чи курить? Я змонтував деяку серію, ми першу серію детектив вже зняли, скоро вона вийде на екрани, я думаю, ми знімемо весь сезон. Завтра просто пише, що завтра має цілий день курити снігом. А чи то правда, чи то неправда, я не знаю. Я думаю, що реально, якщо буде курити снігом, це просто офігенно. І що, народ, продовжуємо наш крутий влог. Нині в нас понеділок. Дуже круто. Дивлюся, зайшов на якогось блогера, який рибалку. Ну, на рибалці лапає рибу. Дуже... Вчора в нас були зйомки. Вчора були круті зйомки по детективах. На серія ще не знята. Треба знімати завтра. От. Знайшов свої заначки з чаями. З крутими чаями, але всім доброго вечора. Зараз буду працювати. Вже на студії почалася дуже крута фішка. Зараз будемо коментувати матч. Ігровий матч. Вже на студії от почалася дуже крута фішка. І я стану коментувати матч між збірною України. Це буде товариська зустріч, ігрова товариська зустріч. Ми почали отаку от фішку, ну як сказати, що буде дуже круто. Реально, це так як Джона турнір, щось типу того. Подивимося, хто виграє. Зараз виходимо в ефір. І, ну, вчора грала Барселона, може я в майбутньому стану ще коментатором, ніхто нічого не знає. В планах таке є. В Джону студії поки що мене на півставки сказали працювати коментатором і зараз будемо працювати то. Я заходжу в ефір, після ефіру я вийду і скажу рахунок між збірною України і Іспанії. Ну що, в Джону студії скоро будуть свої коментатори по іграх. Все добре, давайте. Скажи, коли будуть. Раз. Ну що, народ, тільки що відбувся крутий матч, який ми записували між київським Динамом і Барселоною. Все дуже круто, скоро він вийде на канал. Ми знайшли своїх коментаторів, які будуть коментували навіть по ночі. Деколи і в ефірах. Це буде дуже круто. Роботи буде дуже багато, бо тим більше, що коментарем буде дуже важко. От уявіть собі, я сижу в студії, ну, в нашій студії в майбутньому ми плануємо відкривати футбольний канал і в ефірі його показувати. Це дуже круто, але з одного боку, це просто тупо. Сидіти цілу ніч і коментувати. Один коментатор бере такі гроші, що я просто офігел. Він бере реально круті бабки. І це зараз я не шуткую. Один коментатор, який сидів і коментував там Євро 2016 чи 2012 року, він просто з крісла не виходив. Він всі матчі коментував підряд. Він цілий місяць сидів. Скільки там євро, де місяць чи два місяці, і реально коментатори сиділи і працювали. Правильно, вони за то получають гроші, і непогані гроші. От дивився один крутий коментатор, який реально сидить перед екраном, коментує. І мені реально сподобалося, коментатори сидять там в себе там в коморці, з тими, з екранами, ну, беруть навушники, надягають і коментують матч. Це реально круто, реально офігенно. І якщо ти теж мрієш стати коментатором, так як я, просто став. Вечір у нас вівторка, все дуже круто, я постригся. Ні, цілий день були зйомки, реально. Цілий день зйомки і треба йти спати. Думаю. Тут холодно, реально холодно, я в футболці і в шортах. І реально тут холодно. Треба
Тебе до хати.